Зараз би в Норвегію. Ой, як тут гарно. Але воно так не працює. Але купити квитки і просто приїхати було недостатньо. На цей раз я приїхав вчитися. Зараз я йду до універу і по дорозі розкажу вам, що я робив, аби потрапити сюди. Перше, зловити оголошення про відбір і пройти його. Зібрати та надіслати документи для норвезького універу. Податись на житло. Свій гуртожиток покажу далі у відео. Заповнити довженьку форму від імміграційного управління Норвегії. Зібрати і подати документи у візовий центр, що у Львові. Тут погода міняється реально щохвилини. Написати заяви, щоб мене відпустили з ТНЕУ і перевели на дистанційний тип навчання. Це виглядало як квест із збору підписів. Збери їх всі. Звісно, купити квитки і страховку. Доїхати живим до міста Бодо, Буде, Будьо, Буда. Як хто хоче, так його і називає. Ну а тим часом ми вже прийшли до універу. Йдемо подивимося, як там усередині. З входу нас зустрічає вихід. Такий прикол тут не один. Ось перехід від універу до його адміністративного центру. Від універу до їдальні. З одного корпусу в інший. Про самий навчальний заклад. З головного тут навчають соціальні науки, медицину, біотехнологію та аквакультуру. Також тут є своя бізнес-школа, через яку я й опинився тут. Ще у них якийсь прикол з балконами. Погода не дозволяє зробити на вулиці, ну то вони зробили всередині. Наша наступна зупинка – бібліотека. Вона тут просто відпад. Все, ні слова більше, дивіться самі. Навіть мої баті, люди, які тут вже вчаться, випадають з цього моменту, дивіться. Уважно. Це просто лов інженерного планування. Для тих, хто ще не до кінця зрозумів, дивіться. Ось є дверка, ось є стіна, і ось є двері з іншого боку. Нелінійність. От перше відчуття, яке зі мною затрималось тут, це нелінійність цього університету. Тут де така пряма, там потім оцей, тут взагалі дикі двері, які ти можеш оббігати, і сенсу в них немає. Потім ще отам добудова, а потім два корпуси як постають отак, і між ними немає переходу. Тут якийсь міні-дворик, захід, там взагалі заїзд під низ. І воно так, знаєте, і ніби немає в цьому сенсу, але воно зроблено грамотно. Тобто це якась така продумана нелінійність, і тут не відчувається дня сурка взагалі. І до того ж, аудиторії майже всі різні. Ну, в яких я побував, у мене ще однакових не попалось. Там під таким кутом, там півколом, там просто, я не знаю, рівна підлога. Тобто я такий йду в універ, думаю, ох ти ж, щас я побачу нову аудиторію, там, щас я знову пройдуся цими коридорами. Тобто, а потім мене ще взагалі щось навчають, і ти такий... Тут акцент на самостійне навчання. Все відбувається через онлайн-систему. Canvas. Давайте уявимо, що це група у Фейсбуці, яку веде викладач. Перед парою туди скидаються матеріали, які потрібно прочитати, або завдання, які потрібно виконати. Перед початком заняття тобі приходить сповіщення, аби ти не провтикав. Опісля викладач скидає туди презентацію, яку він показував на парі. І все в такому дусі. З викладачем, незалежно яким, ти на відстані одного кліку. Сказати, що це зручно, нічого не сказати. У них багато студентських організацій. Наприклад, еко-чуваки, чуваки з настольними іграми, чуваки, які планують різні активності на дворі, там дають тобі спорядження, палатки, лижі. І навіть якщо ти у цьому не будеш брати таку безпосередню участь, взагалі класно знати, що в тебе є такі можливості. І чуть не забув організацію відкриття для себе. Це організація по пиво
варінню. Університет виділив місце, де вони можуть це робити, і допоміг закупити нове устаткування. Ціль цієї організації – просувати свідоме споживання алкоголю. Мені здається, так можна будь-що підтягнути під свідоме споживання. Ну, але це тема для іншого відео. Як ви бачите, тільки що прийшли люди, хоча зараз не робочий день. І я тільки що знімав от ту частину бізнес-школи, тобто свою куртку, шапку, рюкзак я залишив тут. Тому що мені появляється якась впевненість, вона вже появилась, що там, де я залишу свої речі, там я їх і знайду. Тут гаманець, мій пропуск, куртка, без неї тут холодно. І знаєте, в мене нема жодної думки, що їх хтось забере. Ну, серйозно. А тепер, коли у вас вже склалось маленьке уявлення про університет, давайте я вам покажу свою хату. Але перед тим я вам розкажу, який тут сильний вітер і які типи гуртожитків тут взагалі бувають. Ззовні, через свою багатоповерховість, цей гуртожиток віддалено схожий на наші. Але на цьому всі спільні речі закінчуються. Тут є два типи житла. Перший, де в тебе все своє – кухня, ванна, кімната. А другий тип, де в тебе своя ванна і власна кімната, а кухню розділяєш приблизно на 10 людей. У таких будиночках живе по 5 людей у блоці. І вони ділять між собою дві ванні кімнати і кухню. Житлова кімната у кожного своя. Ну а я живу в ось такому будиночку. Тут двоє людей ділять ванну і кухню. Кімната, звісно, у кожного своя. Думаю, ви вже зрозуміли, як у Норвегії ставляться до особистого простору. Ну що, гайда у гості. Ось це мій предпокій. Він досить невеличкий. Для масштабу руки можна витягнути тільки по діагоналі. Ось тако це вже неможливо. 2 кроки і ти вже у ванній кімнаті. Окрім підлоги з підігрівом, тут все стандартно. Переходимо на кухню. Тут їжа регулярно вживається. А тут їжа регулярно готується. Цікаве те, що тут все на електриці. Ну а тепер давайте подивимося, як виглядає житлова кімната. Хто би міг подумати, що я взагалі буду записувати румтур. Я тут трохи прибрався, тобто закинув всі свої речі в шафу, щоб мама мені потім не казала, що я розвів такий срач. За моєю спиною стіл, за яким я навчаюсь і монтую відео. І та сама шафа, яка вміщує у себе весь хаос цієї кімнати. З протилежного боку кімнати є ось така штука. Та штука називається стелаж, і біля нього стоїть журнальний столик, біля якого ліжко. Ще є ось таке крісло, на яке я зазвичай скидаю речі. І драбина. Стоп, драбина? Ну а тут є власна антресоля, на якій я роблю абсолютно нічого, оскільки тут низько, темно, ехо. Прикольна тема, добре шиєм, але повністю безпонтова. На цьому моменті вже можна було би завершити. Але куди ж без бонусу для тих, хто дивиться все відео. І пару днів по тому я добрався до міста і зараз покажу його вам. Це місто має 50 тисяч населення. Тобто я з Тернопільського села переїхав у Норвежське. Але попри те все взагалі не відчувається, ці 50 тисяч, навіть хоч їх, в місті якось так все спокійно, все так calm down. Особисто для мене це ніякої ролі не відіграє, оскільки я живу за містом, прямо біля універу. Тому сильно сюди я не планував виїжджати, та я й зрозумів, що прям такого, щоб тут щось робити, то ні. Раз на місяць, в принципі, чому б ні. А кожен день